Вчора ці хлопці жили мирним життям, а сьогодні вже з автоматами у руках і в бойовій готовності. Війна в Україні змусила небайдужих залишити свої сім'ї і йти захищати рідну державу. Недосвідчених бійців на схід одразу не відправляють. Спершу вони проходять навчання у відповідних центрах. Тренувальний табір добровольців батальйону «Айдар» діє і на Закарпатті. В нашому центрі проходять підготовку люди із Луганська, із Донецька, і центральної України, з Львова, отовсюду. Місні так само проявляють бажання. Доброволець В'ячеслав Серпокрилов приїхав вчитися військовій справі не з нудьги. В минулому він успішний підприємець із Луганська, тепер солдат Айдару. В мій дім в один момент ночі ворвалась армія терористів, які взяли в заложники моєго отця, мою маму. Отець у мене інвалід, который в этот период получил инфаркт, и моего племянника резали на глазах у моей мамы, тоже пожилой, прямо у меня дома. И я уверен, что любой мужчина должен встать на защиту своей семьи, своей родины, поэтому я являюсь добровольцем батальона «Айдар». Центр відкрили на околиці гірського села. Чать добровольців тут – досвідчені інструктори, які вже воювали в зоні АТО. Эта местность позволяет, это высокогорная местность, она позволяет максимально получать те нагрузки, при которых потом на Донбассе, где равнинная местность, намного легче переносится, нагрузки будут намного меньше. Колись на місці центру підготовки була турбаза. Тепер тимчасова територія у 4 гектари у розпорядженні військових. У таборі є все необхідне для бійців. Потребують тільки спецформи, теплого одягу та продуктів харчування. Днями небайдужі закарпатці передали добровольцям центру продукти харчування і теплі шкарпетки від майстринь Тячівщини та Рахівщини, які зігріють не тільки тіло, а й душу, адже зв'язані власноруч. Місцеві жителі откликнулись, помогают. Даже бабушки там несут все, что у них есть, яблоки, там, все такое. Навчання бійців «Айдару» проходять у стислі строки, адже ситуація в зоні АТО загострюється, а новини зі Сходу невтішні. К сожалению, новости не радостные, каждый день одни и те же. Никакого перемирия по сути нет. Война продолжается, прямая, открытая, каждый день. Каждый день идут обстрелы, каждый день гибнут ребята, каждый день гибнут не только военные, но и мирное население. Более того, все это сопровождается ужаснейшей пропагандой, которая не несет в себе ничего, чтобы соответствовало действительности. На этих территориях оккупированных осталось очень много людей, которые не согласны с тем, что там сейчас происходит, которые постоянно подвергаются пыткам, насилию, у которых отбирают дома, отбирают автомобили, отбирают их бизнес. И государство пока не в состоянии защитить этих людей. И мы считаем, что наша миссия, в том числе и освободить наших побратимов, наших соотечественников от той мрази, которая сейчас над ними издевается. За кілька тижнів айдарівці відправляться на схід. Обіцяють повернутися додому живими і здоровими і не відступлять, доки не звільнять окуповані території.